Літо, літочко, солодка пора. І хоч за календарем літо лише розпочинається, солодкі дарунки цієї пори українці смакують вже давно. Полуниці, черешні, кавуни, дині, персики та нектарини. Чого тільки не знайдеш на місцевому ринку. Скільки коштують літні ягоди та фрукти? Та звідки приїхали до нас? Будемо дізнаватися. Найбільш ходовим товаром зараз є полуниця. В наявності є закарпатська, чернівецька, вінницька та наша рідненька – хмельницька. Ціна коливається від 50 гривень до 65 гривень. Це наша хмельницька полуничка, вже добренько, дійсно солоденька, не пластмаса. 55 гривень – акція, можна сказати. Можна вже закривати, квасити, маринувати, сушити, їсти і смакувати. Починається десь приблизно 250 гривень. Ну, думаю, особливо падіння не буде, це вже буде стандартна ціна 50 гривень, і, ну, там плюс-мінус 10. Найбільше українців здивувала ціна на черешню. На початках продажів ягода стартувала від 600 гривень. Та продавці кажуть, то імпортна. Зараз вона вартує 500 гривень. А от наша українська коштує 150-180 гривень. Далі ціна знизиться. Ціна 180 гривень, це закарпатська черешня. 200-250 сама перша була, зараз 180. Як яка черешня, в залежності від того, розмір, смак. Імпортна вчора була 550 гривень. Ну, звісно, велика, гарна. З нашої незрівні. Грецькі, іспанські та турецькі нектарини та персики також рясніють на прилавках. Продавці розповідають, найсолодші та найкращі саме іспанські. Нектарин коштує 100 гривень, Іспанія колебається 200-250, як солодший товар. Ну, персик 250, Іспанія, Турція 60 гривень. Іспанія йде солодка, Турція йде просто трава травою. Хто має чуть-чуть розуму, купує одну штучку, ну з'їсть смачне. Подолавши чималу відстань, з Туреччини у Хмельницький приїхав смугастий кавун. Разом із ним – солодка та ароматна диня. Ціна за кілограм кавуна – 50 гривень. Попит на імпортну ягоду маленький. Усі чекають херсонського. Кавун – Туреччина, диня – аналогічна, так само Туреччина. Смак диня, звичайний кавун – аналогічний так само, як український, той самий херсонський смак, дівчатка. Просто Туреччина йде. Диня – 50 є і є 90. Це аналогічно така сама диня, просто ця йде порізана, а ця йде ціленька. Хочете берете половинку, третинку, ціленьку, нема різниці. Якщо буде за кордон, буде вища, якщо буде наша, плюс-мінус ціна не буде дешевша, як ця. Якістю фруктів та ягід хмельничани задоволені, та й ціни, кажуть, більш-менш нормальні. Ну, закарпатська трошки тверденька, а ця, я думаю, що вже м'якіше. Вроді чернівецька. Ну, хотілося б менше, ну, але... Добре, що так, що не 200. На полуниці нормальна, 50 гривень, я думаю, що нормальна. А от на черешню, я думаю, що по 300 гривень, то трохи дороговато. І то казали, що була по 1000, це з ума зійти. Смакувала добре, відчувається, що добрий сорт, добра полуниця. Продавці розповідають, сезон тільки розпочався, тож ціни на ягоди та фрукти ще знизяться. Окрім цього, з'явиться більший вибір саме українського.